Заспівали, тепер затанцюємо. Після успішного проєкту Дніпропетровської ОДА «Пісні, народжені в АТО», організатори жартували. Наступним кроком будуть танці. Жарти жартами, але ідея виявилася вдалою. Настільки, що волонтерки та українські воїни вже кілька тижнів старанно вивчають танцювальні па. Готуються до майбутнього балу. Двічі на тиждень бійці АТО і волонтерки на 2 години поринають у минуле. Вивчають середньовічні танці. Без кринолінів та фраків, але атмосферою вже перейнялися. Родина Аршавських старанно ходить на репетиції з перших днів. Ініціатива йшла від пані Анжеліки. Вона привела сюди свого чоловіка. Ну, ми з мужем недавно записалися на танго. Нам дуже хотілося давним-давно навчитися танцювати танго. Ми записалися, немного позанімалися, а тут вдруг таке пропозиція. Ну, як можна було відмовитися? Володимир – кадровий військовий. В АТО пішов у 2014-му. Його демобілізували через поранення. Танцювати для офіцера – це все одно, що для вчителя вміти писати і так далі. Коли був курсантом воєнного училища, я ходив на танці, але це було 20 років тому назад. Втім, згадати забуті навички легко, маючи таку наставницю, як Ірина Лещенко. Вона у хореографії вже більше 15 років. Брала участь у проєкті «Танцюють усі». Розповідає, про що треба пам'ятати її учням та ученицям. Полонез, він завжди відкривав, да, торжественний танець, дуже помпезний такий. Сложність в цьому танці – дуже багато перестроєнь. Да, практически все время пары двигаются, да, должна быть осанка, должен быть характер танца. Окрім того, пары вивчають танго и віденський вальс. Бал состоится 24 декабря здесь, в ДК «Шинник». Кроме этого, будут такие танцевальные гостиные, где будут мастер-классы бальних танців 19 века. Наразі чоловічий склад балу сперечається – танцювати йому у фраках чи у військовій формі. У будь-якому разі видовище обіцяє бути яскравим. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9.